Вітаю, сьогодні середа, 7 квітня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. Я Катерина Домс, випуску говоримо про таке. У Житомирі з 15 квітня кав'ярні та ресторани відкриють літні майданчики, але до поданих ескізів є зауваження. На Чуднівщині запрацювала нова сучасна амбулаторія. Доходи ФК «Полісся» за минулий рік склали майже 3 мільйони гривень, а збитки наразі вдвічі більші. Про це та інше далі говоримо більш детально. З 15 квітня у Житомирі розпочинається сезон літніх майданчиків у закладах харчування. До цього часу усі підприємці мають надати свої ескізні проєкти до Департаменту містобудування та земельних відносин, яке цьогоріч висунуло додаткові умови для облаштування терас. За останні два тижні в Департаменті містобудування та земельних відносин переглянули багато ескізних проєктів облаштування літніх терас. Усім підприємцям було висунуто ряд зауважень. Перше зауваження найбільше було з приводу меблів. Не мають бути меблі брендовані, так? Вони не мають, знаєте, на себе забирати всю увагу і перекривати таке атмосферне відчуття, да, самого закладу. Це перше зауваження. Друге зауваження – меблі мають бути в гарному стані. Меблі не мають бути в занедбаному стані, да? Там якісь поламані. Да, дешеві пластикові меблі. Тому ми попросили до ескізних намірів додати лист, додати фотофіксацію існуючого стану меблів. Це друге зауваження. Третє зауваження було додати також до ескізних намірів фото існуючого стану благоустрою території. Так? Тому що є території, де розташовуються літні майданчики, занедбані території, да, де поламана плитка з тріщинами, з осколами, да, або взагалі відсутня плитка. Особлива увага цього сезону приділятиметься вулиці Михайлівській. Головне завдання, яке ставлять перед собою архітектори, це озеленення. Ми попросили додати до ескізних намірів відомість елементів озеленення. Там має бути чітко вказано озеленення літніх майданчиків, кількість та їх тип. На нововведення архітекторів надихнуло місто Львів. Вважають, що і в нас можна створити гарні привабливі літні тераси в кожному закладі. Ми сподіваємося на гарну співпрацю і віримо, що ми все ж таки поламаємо всі стереотипи з приводу того, що громадські заклади, да, будуть приваблювати до себе увагу, знаєте, не яскравими вивісками, да, або рекламними носіями, а саме там озелененням, гарним сучасним озелененням літніх майданчиків, да, гарними, привабливими, дорогими меблями і чистою територією. Катерина Волкова, Юлія Зацкевич, телеканал СК1. В Україні вчора виявили 15415 нових випадків COVID-19. Понад 11 тисяч пацієнтів одужали, а 481 помер від ускладнень захворювання. До лікарень потрапили понад 5500 людей із підозрою чи діагнозом COVID-19. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу на Житомирщині зареєстровано 465 нових лабораторно підтверджених випадків. Також від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, померли 18 жителів області. У першій та другій житомирських лікарнях станом на ранок перебуває 398 пацієнтів з коронавірусом. Такі дані оприлюднили на сайті міської ради. За останню добу в лікарню номер 1 з COVID-19 госпіталізували 46 людей. Всього на лікуванні знаходиться 173. В лікарню номер 2 – 3 людини, всього на лікуванні 225. У дитячу лікарню – 1 дитину, всього на лікуванні 2 пацієнти з COVID-19. Також наведені дані по обласній лікарні. Всього на лікуванні з коронавірусною хворобою там перебуває 146 пацієнтів, двоє госпіталізовані за останню добу. Зазначимо, що станом на ранок 6 квітня загальна завантаженість ліжок по місту з підтвердженими випадками та з підозрою на коронавірусну інфекцію становила понад 72%. В селищі Краснопіль, що на Чуднівщині, від сьогодні запрацювала нова амбулаторія. Це вже 10-й типовий об'єкт програми «Доступна медицина». Приймальня обслуговуватиме близько 4 тисяч пацієнтів. Програма «Доступна медицина» передбачає створення нових та сучасних амбулаторій в об'єднаних територіальних громадах. Черговим прикладом реалізації даного проєкту стала приймальня селища Краснопіль.
Це вже 10-та амбулаторія з 24, які заплановані в рамках програми «Велике будівництво» в Житомирській області. Тут передбачено житло для одного-двох лікарів. Якраз амбулаторія знаходиться напроти попереднього ФАПу, якому 50 років. В цьому році мало відбутися належні умови, як сказав Богдан Вікторович. Ми забезпечили автомобіль. Головним ініціатором створення нової амбулаторії в Краснополі став сільський голова. Зізнається, в процесі будівництва виникало чимало труднощів. Деякі кошти доводилось діставати самотужки. Тяжко було добудовувати, скажімо так, тому що в місцевому бюджеті повного дофінансування в нас так і не вистачало, але нам допомогли, скажімо так, аграрії. При кінці року ми всі гуртом відмовились від премій і дійшли до того, щоб дофінансувати і, скажімо так, благодійні кошти, і кошти, які зекономили на зарплаті. І в кінці року, 28 грудня, ми 940 тисяч дофінансували. Нині в амбулаторії працює один лікар та декілька медичних сестер. Приймальня отримала нове необхідне обладнання та запроваджує лікування з варіантами телемедицини. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. У Житомирі планують завершити опалювальний сезон 15 квітня. До цього часу, якщо повітря прогріється вище 8 градусів, в день тепло можуть вимикати і вмикати на ніч. Про це під час засідання виконавчого комітету розповів начальник управління комунального господарства Житомирської міської ради Олександр Марцун. Потрібно, щоб середньодобова температура впродовж 3 днів була вище 8 градусів. Така ситуація настане тільки починаючи з 10-12 числа на 2 дні, і це ще не дасть змоги відключитися, а фактично настане 13, 14, 15 числа. Навіть якщо нам 2 дні доведеться вимикатись в день і вмикатися вночі, то так ми робили і попередні місяці. Нарахування виставляється мешканцям по фактично спожитому газу, зазначив Олександр Марцун. На трасі Київ-Чоп поблизу села Кмиців Коростишівського району Житомирської області сьогодні вночі сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це повідомляють на сторінці патрульної поліції в мережі Фейсбук. На місці події патрульні встановили, що керманич транспортного засобу «Вольво» не вибрав безпечну швидкість руху, не врахував дорожню обстановку, в результаті чого здійснив наїзд на колесовідбійник. Обійшлося без травмованих. Під час ДТП автомобіль отримав механічні пошкодження з матеріальними збитками та пошкодив колесовідбійник. На водія транспортного засобу «Вольво» інспектору склали адміністративний протокол. Громадські організації Житомира сьогодні звітували про проєкти, які вдалося реалізувати минулоріч за грантові кошти. Кращою культурною ініціативою 2020 року визнали книгу Валерія Шевчука «Стежка в траві. Житомирська сага», яку реалізувала громадська організація «Житомир. Зроби голосніше». Сьогодні на засіданні виконавчого комітету громадські організації звітували за минулорічні проєкти, які вдалося реалізувати за гранти. ГО «Житомир. Зроби голосніше» випустила в світ книгу у 2 томах «Стежка в траві. Житомирська сага». Валерія Шевчука. Валерій Шевчук – це шестидесятник, це людина Всесвіту, це людина, яка виборює свою ідентичність все життя. І навіть в ті тяжкі часи, коли в 70-х, 80-х він не мав змоги писати, тому що не йшов ні на які змови з владою, він писав це в шухляду. І це потім був такий, знаєте, як взрив того, коли ми почали читати його книжки. Житомирянин Валерій Шевчук – український письменник-шістдесятник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Попри те, що зараз живе у столиці, Житомир для нього – місто дідів-прадідів. Тут у книгарні познайомився з Борисом Теном. Письменник розповідає, стали друзями після обговорень вчення Сковороди. Завжди був чимось особливим. Значить, я мав культ міста Житомира, і в моїй творчості там багато чого відбито. Тим більше, що мої родичі, мого батько, то він в 20-х роках помер від тифу. Він же ж займався тим, що запалював ліхтарі в Житомирі.
Багатоплановий епічний твір змальовує переплетіння долі різних прошарків населення Житомира 50-60-х років минулого століття. Понівеченої української інтелігенції, робітничо-службового середовища. В центрі уваги художника – філософське осмислення психологічних колізій, що приводять герою роман до напружених шукань своєї стежки для втечі від самотності із зони герметичної духовної ізоляції у простір добра і любові. Усі 500 примірників книги отримують бібліотеки шкіл міста Житомира та області. Звісно, що на всю Житомирську область цього не вистачить, тому що Житомир, звісно, всі школи отримують, а в Житомирській області більше 600, здається, 11 шкіл, але все рівно всі, хто будуть запитувати, ми можемо там додрукувати, якщо не вистачить, і подарувати, тому що ці всі мають мати цю книгу. Ще цей такий потужний фундамент, який робила Леся Українка, який Валерій Шевчук, Борис Тен, цих імен у нас, ми такі багаті, ми не просимося до Європи, ми йдемо туди з таким відчуттям гордості, що от ми маємо це все, це те, що дає нам впевненість, те, що відкриває перед нами європейське небо, і ми маємо читати, щоб бути сильними, щоб бути впевненими і розуміти, як правильно вибудовувати своє майбутнє. Валентина Дорож, Данило Маменчук, телеканал СК1. Підтримка та допомога, перегляд фільмів, спілкування, програма «Зцілення душевних ран» – усе це військові, ветерани АТО, ООС та їхні сім'ї можуть отримати в кабінеті довіри, який діє у Житомирі. Історії злетів та падінь слухала Валентина Дорож. Вже четвертий місяць у Житомирі діє кабінет довіри, який організував ветеран АТО військовий капелан Андрій Забігайло. Після поранення в зоні бойових дій чоловіку ампутували ногу. Після цього він перебував в залежностях, пройшов реабілітацію і вирішив допомагати військовим. Потім, коли я пройшов центр, у мене був вибір – або повертатися додому до Кривого Рогу, або залишитися тут. І я не бачив себе в Кривому Розі. Чому? Тому що немає такої церкви, немає моїх, ну, таких друзів. У мене там немає таких знайомих, які живуть нормально. І я розумів, що якщо я зараз поїду додому, то місяць, два, я повернуся знову до того життя, яким я... Знаєте, як займався. Тобто це знову залежності, знову проблеми, долги. І я вирішив залишатися тут. У кабінеті довіри надають психологічну допомогу військовим, ветеранам АТО, ООС та їхнім сім'ям. Відвідати кабінет можуть усі охочі щовівторка з 10 до 17 години. У нас, наприклад, програма «Зцілення душевних ран». І там є теми, за якими ми можемо з людиною працювати. Це такі теми, як повернутися до мирного життя, як простити себе та іншу людину. Також є теми залежність, як побороти ці залежності. Є теми сімейні конфлікти, є сімейне насилля. Тобто, знаєте, як вирішувати це все. Тобто, щоб людина, знаєте, вона була готовою до різних важких ситуацій. Вадим після закінчення військового інституту у 2016 році потрапив в зону АТО. Отримав поранення в Авдіївці. За станом здоров'я звільнився з армії. Далі була алкогольна залежність. Я за цілий рік втратив практично все. Дружину, дитину, спілкування з своїми рідними, всіма, все повністю, що в мене було, і я оказався на вулиці. Саме таким був Вадим, коли познайомився з Андрієм, який дав йому свою візитівку та хотів допомогти. Однак чоловік не наважувався звернутися за допомогою, і через рік, коли зрозумів, що так жити вже не може, так і знайшов номер та зателефонував. Військовий капелан забрав Вадима в реабілітаційний центр, де він успішно відновився, зараз відвідує кабінет довіри. І зараз я пройшов теж курс реабілітації 6 місяців. Залишився далі служити. Служу у нас на реабілітації наставником. Зараз з Андрієм питаюсь служити в капеланському служінні. Хочу так теж там свідетельствувати нашим братам, побратимам, військовослужбовцям. Я встановив всі відношення з рідними своїми, слава Богу. Вроді би встановив відношення зі своєю донькою, спілкуюся, там вже бачу її в даний момент. І слава Богу, амінь. Колишній військовий Денис перебував у зоні АТО з 2014 року. Після закінчення контракту повернувся додому та психологічно відновитися не зміг. Каже, війна залишила свій слід. Були проблеми в сім'ї. Вплоть до того, що ми розійшлись, далі пішли і алкоголь, і наркотики, у мене була головна залежність. Бог послав мені через моего отца, который никогда не верил в Бога. Вот он познакомился в маршрутке с Андреем Забегайло.
з тих пор життя у мене просто перевернулась. Сейчас знайшов роботу, в основному в сім'ї з батьками відношення прекрасні. Незалежності, нічого, не п'ю, не курю, нічого не употребляю. Зараз Денис щовівторка відвідує кабінет довіри, каже, отримає тут допомогу, приємне спілкування та духовне зцілення. Ніч довіри, тут все прекрасно, ніхто ніяких, ніяких запретних тем. Говорити можна о чому угодно, тебе вислушають, все, щоб віднесуться з розумінням. Хочу сказати там побратими, брати, військовослужбовці, хто спіткнувся з проблемою алкоголю, будь ласка, приходьте в кабінет довіри. Ми вас чекаємо, ми будемо раді вас тут бачити і будемо раді вам дуже допомогти. Відвідати кабінет довіри можна за адресою місто Житомир, вулиця Князів Острозьких, 83Б, або ж зателефонувати за номером 068-339-96-91. Валентина Дорож, Данило Мамичук, телеканал «Ескаудит». ФК «Полісся» прозвітував про виконання фінансового плану за минулий рік. Доходи підприємства за 2020 рік склали майже 3 мільйони гривень. Збиток наразі становить понад 6 мільйонів. Чому склалася така скрутна ситуація з фінансами? У денному випуску новин моєму колезі розповів директор футбольного клубу «Полісся» Володимир Загурський. Скрутна ситуація з фінансами зараз загалом. Насправді, на сьогоднішній день з того фінансового плану, який затверджений на 2020 рік, ми отримали підтвердження з боку міської ради про фінансування в повному об'ємі. Це саме з 5,7 мільйонів гривень. Натомість обласна влада з очікуваних 5,1 мільйонів на даний час підтверджено, тобто є рішення сесії, і цей рядок внесений до обласного бюджету в розмірі 1,5 мільйона. В зв'язку з цим і складається це недофінансування, але на даний час і міська влада в особі міського голови Сергія Івановича Сухомлина, і ми знаходимося на постійному контакті з посадовими особами Житомирської обласної ради, яка власне виділяє ці кошти. І ми все-таки сподіваємося, що до кінця року сума, яка необхідна для повноцінного функціонування комунального підприємства футбольний клуб «Полісся», буде виділена. А наскільки це критично і чи не очікує наша команда така ж ситуація, яка зараз у Ниві? Насправді ні, тому що ще день можна точно сказати, що сезон 2020-2021 років – це всередині червня. Тих коштів, яких вже виділено безпосередньо Житомирською міською радою 4,5 мільйони та 1,5 мільйони обласною радою, якщо все-таки буде виділено їх в найближчі місяці, то цих коштів абсолютно достатньо, щоб завершити сезон. І цих коштів має вистачити до липня точно. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради погодили місце встановлення державного прапору України на Майдані Соборному та представили попередній ескіз майбутнього скверу. На сьогоднішній день через стислі строки вже провели містобудівну архітектурну раду і погодили попередній ескіз. Містобудівна рада надала рекомендації і проєктувальники вже отримали завдання, зазначила головний архітектор Житомира Ольга Бронштейн. За її словами, містобудівна рада розглядала три варіанти і обрала один з них, надавши рекомендації щодо висоти самого флагштоку. Його висота буде 50 метрів. У самому сквері планують розширити пішохідну зону, при цьому збережуть існуючі блакитні ялинки. Виконавчий комітет Житомирської міської ради нагородив відзнакою за заслуги перед містом першого ступеня ректора Житомирського медичного інституту Віктора Шатила. У 2008 році у Житомирі вперше в Україні було запроваджено підготовку медичних сестер з вищою освітою, і це, за словами Віктора Шатила, європейський стандарт. Тоді ж було засновано єдиний в Україні журнал «Магістр медсестринства», що на сьогодні має код міжнародного визнання. Зі слів керівника медичного навчального закладу, в інституті вже 3 роки діє Академія медицини майбутнього для школярів міста Житомира, де вони вивчають основи медицини, займаються мистецтвом та спортом, розвиваються духовно.
Українські чиновники у цьому році задекларували 75 мільярдів гривень у біткоїнах. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Цього року 652 українських чиновника задекларували понад 46 тисяч біткоїнів на 75 мільярдів гривень. Або вони їх нафантазували, щоб потім виправдати свій кеш і відбілити гроші, або прогресивних і далекоглядних інвесторів у нас більше, ніж ми думали, написав Федоров у Телеграмі. На сайті Open Data Bot повідомляється, що найбільше криптовалюти записав у декларації депутат Дніпровської міської ради В'ячеслав Мішалов – 18 тисяч біткоїнів. В еквіваленті це більш ніж 1 мільярд доларів США. Нагадаю, що серед цих декларантів є 15 народних депутатів. Найбільше криптовалюти має член депутатської групи «За майбутнє» Анатолій Урбанський. Для порівняння, найбільшим публічним інвестором біткоїн на березень цього року була американська IT-компанія MicroStrategy. В її активі більше 91 тисячі монет. Футболіст збірної України житомирянин Руслан Маліновський здобув визнання вболівальників «Аталанти». За опитуванням фанів, саме Руслан став найкращим гравцем березня в команді, інформує офіційний сайт «Берхамців». Маліновський провів на полі 309 хвилин і допоміг виграти 3 з 5 матчів. У поєдинку проти «Верони» він відзначився голом і результативною передачею. Усього на рахунку Руслана в нинішньому сезоні 33 матчі, 4 голи і 6 результативних передач у всіх турнірах. Нагадаю, для Маліновського це друга така нагорода. Вперше українець став гравцем місяця у жовтні 2019 року, лише через 2 місяці після дебюту за «Аталанту». Попри те, що зараз майже середина весни, на дворі сьогодні засніжило. Скільки ще на Житомирщині буде прохолодно та коли очікувати потепління? У денному випуску новин моєму колезі розповіла завідувач сектору метеорологічних прогнозів Житомирського обласного центру з гідрометеорології Іраїда Єлінецька. На сьогодні складається враження, що зима вирішила відігратися за всі попередні теплі роки і постійно лякає нас або холодом, або навіть снігом. От і зараз на Житомирщині панує холодний фронт, який приніс з собою дощ та мокрий сніг, і особливо несприятливі погодні умови на півночі області, де сніг був більш інтенсивний і спостерігалось налипання мокрого снігу. Але все течія, все змінюється. Фронт відступає на територію Київщини і вже сьогодні, в другій половині дня та вночі 8 квітня, опади припиняться, але фронт залишить за собою холодну повітряну масу. Тому вночі ще матимемо морози, -3-5 градусів, а в день опади можливі тільки в окремих районах області, і температура поступово почне підвищуватись до 6-8 градусів. Остаточно погодні умови не виправляться лише 9 квітня. Вночі ще матимемо слабенький морозець, -1-3, а от в день за рахунок сонячних прояснень температура повітря підвищиться до 10 градусів. І остаточне вирівнювання погоди станеться у найближчі вихідні 10 та 11 квітня, коли температура повітря в день підвищиться до 13, а у суботу навіть до 16-17 градусів. Це станеться завдяки тому, що на Україну почне надходити тепле повітря. Тож у вихідні нарешті буде сонячно і тепло. На цьому все. Більше інформації на сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Гарного вечора і до зустрічі на SK1.